Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Звичайно, хочу сьогодні привітати вас усіх з Днем Незалежності України. Дуже хочеться, щоб усмішок щирих, добрих було більше. І от думаєш, Господи, що ж побажати цій багатостраждальній землі і цьому народу? Та, звичайно, миру, звичайно, процвітання. Знаєте, от за цих 25 років, навіть, я би сказала, більше от за цей період дворічної давнини, та Революція Гідності, Євромайдан, якась така потужна хвиля торкнулася кожного з нас і збудила в нас оцю національну свідомість. Кожен з нас майже зрозумів, що він українець, що у нього є своя земля Україна, і що він готовий боротися за її незалежність. А ще я думаю про те, що наші діти, наші внуки, наші правнуки, вони набагато кращі за нас, тому що вони вже народжені українцями, вони народжені в своєму домі, в Україні. Це ми, якось от наше покоління, раніше, що якось намагаємося шукати для себе, де ми, Радянський Союз, Росія, Україна, а вони набагато кращі. І тому у нас є майбутнє, і тому ми віримо в те, що Україна є, була і буде незалежною. Знаєте, сьогодні до розмови я запросила людину, я думаю, що він має моральне право сьогодні говорити про незалежність України. Це Богдан Теленько, головний редактор газети «Проскурів». Але найголовніше, що він є журналістом, він є письменником, він є громадським діячем і також головою товариства імені Якова Гальчевського. Богдана, я вітаю вас у студії. Богдане Петровичу, з Днем Незалежності України. Дякую. Дякую, пані Наталію. І користуючись нагодою, я приєднуюся до ваших вітань на адресу ваших глядачів, подолян. От. Хоча, чесно кажучи, я доволі упереджено, як для себе, сприймаю все, що відбувається сьогодні. З іншого боку, оптимістично поділяю вашу думку щодо оптимізму, але оця певна настороженість пов'язана з тим зовнішнім фактором, який мені вже став нашим. Сьогодні саме такий ви мені тут і потрібні, якщо чесно. Я не хочу, щоб ми тут з вами розливали якісь сиропи. Ми дійсно проаналізували і подивилися і на ті події, та, і на те, що сьогодні відбувається. Ну, принаймні, спробуємо за той проміжок часу, який у нас з вами є. Але, користуючись нагодою, я ще раз хотів би нагадати, можливо, те, що відбувалося чуть більше 25 років тому. Будь ласка. І нагадати подолянам з різних куточків області про ті перші кроки Народного руху України і нагадати про людей, які уособлювали тоді ту хвилю національну. От. Але знаєте, Богдан Петрович, перш ніж ви це зробите, ми зараз будемо про це говорити обов'язково. Я би хотіла вас підвести до такої теми, здавалось би, начебто і простої, а можливо і ні, я не знаю. А приводом для цього запитання, яке я зараз поставлю, у мене була буквально нещодавна зустріч, можливо, місяць тому, під час відпустки в Затоці, я зустріла жінку. Це, вона сепаратистка, вона хотіла вже брати зброю, усіх іти стріляти, бо все погано взагалі. Але найбільше мене вразило те, що жінці лише років, ну, може, 35, розумієте, це не те покоління, про яке зараз говорять, оте старше. І ще більше вразило те, що вона продавала книги взагалі, ну, різні там були книги, дійсно різні, от, що людина начебто і освічена, але от така у неї позиція. Запитала вона мене, і це питання я зараз адресую вам, так. І потім я вам скажу, що, власне, я відповіла, а що для вас Україна? Є така теза теоретична, філософська. Кожне покоління себе по-новому історично ідентифікує, відкриває. Кожне покоління. На наше щастя, наше покоління, попри всю критику нашого стану тоді, бо здавалося, ми недостойні були тоді незалежності, викривлене покоління за 70 років незалежності, але ми таки мали оту пам'ять своїх батьків, дідів. І слава Богу, що от наші внуки, наші діти, наші правнуки щось запам'ятають і від нас. От. Оця преємственність, історична преємственність поколінь, вона є. Тому для мене 25 років незалежності, я кажу, новітньої незалежності. Угу. Ну, бо то є новітня історія України, власне. Як нині забути про проголошення української держави в червні 41-го року? Як забути про проголошення української держави, яка, зрештою, проіснувала більше 2 років реально, в 18-му році Українська Народна Республіка. Угу.
ця пам'ять існує на Поділлі, зокрема, і тому є багато свідчень. І сьогодні уособлювати, наприклад, незалежність і заслуги за її здобуття, за, скажімо, на адресу колишніх руківців, таких, як, як я вважаю, що це перебільшення. От. Тому що, а що таке є, да? Власне, говорять про це, так? Є таке. Як на мене, сьогодні треба говорити про покоління Кузьми Матвіюка, тих дисидентів рідкісних на наших краях, про покоління Зіновія Комарницького, про покоління таке покійного Володимира Вовкодава. Це люди, які зберегли оцю історичну тяглість до незалежності в наших краях. І про це треба пам'ятати. Якщо казати про мене і про таких, як я, то, скажімо чесно, ми були покручами. Нас комуністична система виховувала відповідно, попри те, що в нас воно десь дрімало. Була пам'ять про загиблих, наприклад, в моїй родині репресованих діда, бабці, всю гілку по батькові. По батьковій лінії? По батьковій лінії. Вони на Сибіру загинули. Але я вам скажу, що, наприклад, для мене і для багатьох з нас основним була така Чорнобильська трагедія. Вона поламала світогляд багатьох людей. Тобто, от, якщо я вас правильно зрозуміла, от оці і люди, і спогади, оце є для вас певним таким фундаментом для розуміння, що таке Україна. І так з кожним. І коли сьогодні ми кажемо про якісь там буцім чиїсь заслуги, наприклад, напередодні проголошення Дня Незалежності, пам'ятаємо, як ми взяли цю незалежність, як відбувалися ці події. От. Знаєте, якщо ви не проти, я скажу все ж таки, що я відповіла цій жінці. Я їй сказала, вона мене питає, що для вас Україна? А я їй кажу, це мій дім. От з усіма наслідками, розумієте? Я тут народилася, це мій дім, я хочу порядку, так як в домі, та? Я хочу якогось достатку, роботи, родинних стосунків, але ця модель, вона абсолютно переходить і на Україну. А вона мені сказала, що для неї Україна – це територія і люди. Ну, тобто це не є щось таким особистосним, заради чого, за що вона тримається, розумієте? Але так само можна сказати про Росію, про інше. Пані Наталю, такий ремарочку. Я згадую січень 15-го року, коли ми вперше приїхали в Старобільськ. Чесно кажучи, це доволі українізований по своїй суті район Луганщини крайній, яким підписана угода, ви знаєте, з Хмельницького. Там, я скажу чесно, упередження до нас, до наших військових було тоді, попри те, що то доволі українська етнічна територія. Но через рік, вже 16-го року в січні ми були, там, відбулася метаморфоза, як на мене, дуже показова. Якраз в січні через Старобільськ пройшли наші війська, техніка, яка брала участь в навчаннях. І Старобільськ обурений був. Відходять наші. Наш Київ здає Старобільськ сєперам. Тобто за рік перебування, там люди ж мігрують, там ж багато переселенців, там їх дуже багато. Вони відчули, що таке для них Україна. Тому кожен по-своєму це перепускає. І є реалії Хмельниччини. 1100 кілометрів від фронту по прямій Хмельницькій. Це так близько. Мене більше хвилює, як нині в тому ж Старобільську відзначатимуть День Незалежності. Я чесно вам скажу, я знаю там масу вже тепер людей, які не менш патріотично відзначать День Незалежності завтра. От. І в Сєвєродонецьку, і навіть в тому Лисичанську, який був одним з останніх звільненим. От. І нині оці акценти для них дуже суттєві. Там, на Сході, нині люди перепускають по-новому. От. Але я скажу вам одну річ, яку не казав. Ми напередодні подій, якраз в 13-му році, восени робили презентацію в Горлівці, в Дружківця, в Константинівці, робили презентацію книжки спогадів Гальчевського проти червоних окупантів. І в Горлівці на третьому питанні після презентації хлопці сказали таку річ. Це ще задовго до події. Хлопці – це мешканці Горлівці. Сказали дуже просто, що нічого здесь не буде, поки ваші нашим мозги не підшибають.
Це так було з пересердя сказано, але люди інтуїтивно відчували стан того краю. Це було до тих всіх подій. От. Угу. Ми з вами прожили 25 років, на моє переконання, не маючи справжньої української влади. Але, як не парадоксально, можливо, історично, але паралельно йшов процес отої самоідентифікації. І той факт, що Майдан піднявся, що люди пішли, клали життя і кладуть сьогодні на Сході. Так, так. Угу. Коли сьогодні потужні з'явився волонтерський рух, коли за два роки з нічого ми створили армію, наш народ створив. Це якраз це результат. Це є те, чим пишаєшся, і те, що абсолютно є результатом саме тої незалежності, чверть-вікової, яка йшла ніби паралельно з тими процесами, так званими державотворчими, коли кажемо про владну еліту, а якщо точніше, про панівний клас. Вони не пересікалися. Наш панівний клас крав 25 років, а Україна наростала паралельно. І вона показала, що вона виросла. Оце найосновніший підсумок, на мій погляд, української незалежності. Це те, чим дійсно на сьогодні можна гордитися, і що, власне, призвело до певного такого результату. Абсолютно. Це дуже потужний результат. Якщо ми з вами торкнемося 24 січня 1991 року, та, де ви були на той час, з якими ви емоціями сприйняли проголошення акту про незалежність України Верховної Ради? Що то був взагалі період? Це був дуже специфічний період. Йому передував тиждень ГКЧП. Так. Ті рухівці, які могли, вони тут були дуже в специфічній ситуації. Робили все, що могли, але даємо собі звіт. Три дні, навіть до четверга, по суті, до 22 числа ще була невизначена ситуація. От. Але акції протесту організовувалися і по районах, і в Хмельницькому, і в Києві. Причому це були ж на початку екологічні протести, там потім політичні. Але я кажу саме про той момент. От. А два роки, які передували, скажімо, умовно, цій роботі нашій, це справді був такий поступ специфічний дуже. Адже починали, наприклад, в Хмельницькому, ми з культурологічного товариства, умовно, спадщина. Так. Після проголошення ідеї створення руху, інші процеси пішли, але в нас був створений, ми перші створили разом з вінничанами в листопаді 88-го року, провели установчу конференцію Подільського фронту за перебудову. То була, пані Наталія, та легітимна основа, бо хтось думає, що це якась таке було магло. Так, яка вже сприяла стихія, далі створенню. Стихія, та ні, були легітимні кроки до творення народного руху на Хмельниччині, так, на Вінниччині, зокрема. От. Мало хто знає, забув. Ми взагалі думали проводити установчий свій з'їзд в Прибалтиці, а установчий з'їзд нашої організації був проведений в Києві, Хмельницькій, бо тут нам не давали. І ці хлопці, які нам не давали, вони потім гарно перелицювалися. Я кажу про тяглість процесів. Не так все просто сталося після 21 серпня. Процес продовжується, і треба розглядати, і я впевнений, що особливо молодь, яка прийшла і помаранч, і Революцію Гідності, і нині бере участь в тому, що в національно-визвольній боротьбі, яку ми називаємо російсько-українською війною, розуміють, що йдеться про віхи національно-визвольного руху. Так, там є і меседж євроінтеграції, він справедливий. В Європі забули про демократичні засади. Ми їм нагадуємо сьогодні, що таке демократія, що таке ідеали демократії. Але це похідне від тяглості національно-визвольної боротьби українського народу. Саме так треба констатувати ці події, які відбуваються. Тому і нема в мене ейфорії, бо розуміємо, що все непросто. Ви зараз тримаєте книжку, власне, там багато чого викладено, як вона «Хроніки пересмішника». Так, це «Хроніки пересмішника», спроба. Якраз в часи Януковича вийшло. Часи Януковича? Так, в часи Януковича. Виходили дуже специфічно. 12-й рік. 12-й рік. Це спроба подивитись на історію Хмельниччини. Я покажу нашим глядачам. На історію Хмельниччини з альтернативного боку. Такий собі пересмішник. До речі, там земля і небо. Пересмішник – це той, хто сміється. Якось така у вас несерйозна постанова питання. Земля і небо Миколи Мазура в обкладинці. В обкладинці. І взагалі... Це Микола Мазур намалював картину? Це Микола Мазура. І там, до речі, ілюстрація. Люди Мазур
Тобто це така спроба, це суб'єктивний зрозуміло погляд, твір, але... Знаєте, у нас так швидко спливає час, дуже хочеться багато, про багато речей поговорити. День Незалежності України, ви якось святкуєте, от, по відчуттю, що взагалі відбувається? Ні, по відчуттю однозначно відзначаю, бо це найбільше наше свято. Ним треба дорожити. От. Інша справа, що сьогодні люди розказують, а наша мені така незалежність, бо ми не маємо того-того. Да, немає, статистика... Були сподівання на одне, та на сьогодні. Але є сподівання на біологічний стан людини, на ситість шлунка. От, будемо так говорити відкрито. Якщо сьогодні соціологи кажуть, що 48% в Україні ще ностальгує за Радянським Союзом. Це коли ви такі дані почули? Буквально почитайте газету «День», цю, останній номер, останній тижневик. Потужні соціологічні дослідження в багатьох країнах колишнього Радянського Союзу. І Україна показує 48%. Можливо, це на фоні того, що зараз не виправдилось, да, певні сподівання. Ну я не знаю, буквально нещодавно чула навпаки от такі дані. Ні, то це хороші дані. До 50% навпаки пишаються. Так, пишаю. Да, і прапором, 52. І гімном, і тим, що живуть в Україні. Та. Критично. А от ті дані, які ви наводите, то вони були більше до саме того регіону Донецького, Донецько-Луганського. От. Ну, однозначно там більше ностальгують. Це ми розуміємо. І те, що відбувається. Єдине, що мене більше хвилює наше Поділля, от, наш край. Адже, здавалося, от, мій Дрожнянський район, 12 героїв загинуло за Україну на Сході. 12 зараз. З цього невеличкого району. Тобто свідчення унікального патріотизму. Герой України Іван Зубко. Унікальний вияв патріотизму цього району, де свій час справді нутрувала і національно-визвольна війна в часи УНР, і під час війни Другої світової. От. Що ну, ви так сказали, мій Дрожнянський, то, ну, ви там працювали довгий час, живу? Для тих, хто не знає, та, і живете. Та. Для тих, хто не знає, власне, ви народилися на Львівщині. Так, я на Львівщині, та? Я галичанин. Але ви вже зараз називаєте мій. Ні, це Поділля, це моє. От. І... Але інша метаморфоза, як сталося, що мій район і наші райони, оці подільські, які кров'ю запеклі під час голодомору, репресій і так далі, як вони голосували на останніх виборах, коли ми обрали одного представника демократичних сил до Верховної Ради. Що стається з людьми? От. Знову ж, це не суєтні роздуми, але над тим треба знаєте, думати. Знаєте, тут треба дійсно бачити, і ми бачимо, хто йде на вибори. Тобто ми говоримо про національну свідомість молоді, але, напевно, поки що, чи вони не готові, чи не хочуть, чи бачачи, що не вірячи в те, що від них залежить щось, на вибори майже не ходять. Але з другого боку, от, вдається мені їздити на схід, Наталочко. Так. Маса подолян зустрічаються в різних іпостасях, в різних військових частинах. Я своїх дорожнянців там зустрічаю, маса захоплень від хлопців. Які хлопці? Цвіт нації. От. Що відбувається тут? Але тут, знову ж таки, інші є метаморфози. Бачите, вони здатні захищати землю, вони здатні захищати ту саму незалежність. А я, знаєте, Богдан Петрович, що хотіла дізнатися? Я так, ну, трошечки почитала про вас і побачила, що ваш батько був службовцем і ветераном Великовітчизняної. Так. Та, ну, так. На той час це так називалось. Та? А мати, навпаки, вона була колгоспницею і зв'язківцею та УНПА. Але... В родині як вони співіснували? Не було конфліктів? Бо це та сама модель, оце, про яку ми з вами говоримо. Це метаморфози нашої дійсності. Тому що вся родина батька в Сибіру загинула. Ну, його батьки. А він той час воював розвідником, чесно воював на фронті. От. А потім вернувся на Західну Україну, де інші реалії. І одружився з бандерівкою, яка його чекала, дівчиною. От. Тобто, ситуація з УНУПА і з поцінуванням, вона вже давно знята була давним-давно нашим народом. І ніколи вона не існувала, вона штучно підігривалася. Ніяких проблем не було ніколи за збручем. Там все було розставлено давним-давно. Інша справа, що досі ще це є. Знову ж таки, мене нині хвилює, чому декомунізація в нас так погано йде на Поділлі. Де запеклося, я ще раз скажу, всі ці жертви. На шпальтах свої гази піднімали також. Маса цих питань. Ми, і, зокрема, от мене, наприклад, дуже хвилює.
Я б сьогодні хотів почути меседж по-сучасному, що, наприклад, міська влада нарешті побудує меморіал пам'яті загиблих, закатованих в нашій катівні НКВД. Бо про Скурію мені доводилось робити журналістські розслідування. Тут, до речі, є про це, де вони в нас зариті були. Це, що ми відкопали тоді рухівців на початку 91-го року і поховали потім біля стели, відомої на військовому кладовищі, це невеличка кількість. Йде мова про кілька тисяч останків. Коли хмельничани їдуть на Інститутську по греблі колишній, там зариті. На Старому Цвинтарі зариті, на території спецкомунтрансу, біля Лихпрому зариті кагати, бо були розслідування відповідні, це все відомі речі. Ну, треба давати оцінку, але оцінка має бути підтверджена або якимось меморіалом, хоч скромним, але треба нагадати людям, що це є. Бачите, Богдан Петрович, ми з вами намагалися, ну, хотіли принаймні поринути у спогади, та, а як же ж це було, а як же ж там Народний Рух, як же ж там Українська Республіканська партія, як це все та, здобувалося, але все одно от те, що найбільше зараз хвилює, от воно от випливло. Та. У нас з вами отак, власне, побудувалася розмова. Знаю про те, що газета «Проскурів», вона також до Дня Незалежності створила якийсь свій проєкт. Буквально декілька слів, бо ми вже виходимо з ефіру. Я запрошую читачів поглянути. А вона вже вийшла, до речі? Ні, вона виходить через день. Виходить. Послухайте мудрість Зінови Комарницького, послухайте мудрість Кузьми Матвіюка, послухайте мудрість атошниці відомої нашої Ліди Ільків і інших людей. Ну, в нас теж на телебаченні такий проєкт був. Валерія Лиськова, зокрема. Там є те, ну, власне, для чого ми, як на мій погляд, робимо цю газету. І я, користуючись нагодою, хочу просто нагадати людям кілька прізвищ знакових. Мабуть, тих, що і світла пам'ять Анатолія Лучка, художник, перший співголова руху по півдню. І Микола Руцького, це наш співголова по півночі, письменник, журналіст. От. І Саша Лактіонов, Старокостянтинова. І багато-багато інших хлопців і дівчат, які справді щиро йшли до мети. І вони робили свою справу. Але ще раз кажу, ми ніщо в порівнянні з такими, як Зіновій Комарницький. Даруйте. Я далекий від того, щоб посипати собі попелом голову. От. Але ще раз скажу, ми відбувалися тоді. Ті люди вже відбулися на той час. От, розумієте? І велике щастя, що ми бачимо сьогодні, за 25 років, що виросло вже, ну, практично вже два покоління виросло. Мої діти, мої внуки, які вже мислять по-іншому. Це ви, пані Наталі, ви сказали той мейнстрим, який є основним посилом. От. Ми з вами прийшли до того, абсолютно, що ми починали. Абсолютно, це інші люди. Це інші люди. Вони вже не зігнуться. Їх тільки, ну, можна фізично знищувати, що, власне, там затівають проти нас. Але це інше покоління. Це щастя наше, що ми дожили до того часу. Я ще радий, що ще, ну, в принципі, ми ще можемо чимось їм допомогти. Це найосновніше. А решта все, як на мене, повинно йти своїм шляхом. І дійсно, ми кажемо сьогодні до Господа, що Він беріг нам країну, але нам її треба самим берегти. Знаєте, здається, що, і власне це так і є, що найбільша перемога нації саме у тому, що не змарнували оту нагоду українці створити свою державу. А основне, щоб її ще втримати. Ось. Втримаємо. Давайте в це вірити. Втримати. Втримаємо. Дай Боже нам всім. Ні, так інше не може бути. Така тяглість історії. Це фатум нас. Інша справа, що ми, поки не заб'ємо останнього цвяха в Російську імперію, нам спокою не дадуть. От. Я далекий від... Україна настільки різна. Боже мій, у нас ще стільки у вас, слухайте, у нас ще стільки є чого, про що з вами говорити. Так, я сподіваюся, що зустріч буде обов'язково, бо тому що я хотіла і про Пилявський цей меморіал поговорити. Можливо, десь наприкінці вересня ми дійсно з вами ще зустрінемося. На Пиляві. Я вам хочу подякувати за участь у програмі у цей святковий день. Ви можете звернутися до наших глядачів, звичайно, якщо хочете щось їм побажати на останок нашої розмови. Витримки і ще раз витримки всім нам. І пам'ятати про те, що ну, банальна річ, не хлібом єдиним, є держава.
Якщо буде держава, буде все, буде і хліб, буде і до хліба, і все буде. Це банальні речі, пафосні, мабуть, але вони іншого в історії людства не було. Якщо нація змогла втримати свою державу, все в неї виходило. Не треба далеко ходити, подивимося поруч на Польщу, на інші держави. В нас все це було, в нас все це є, в нас все це повинно бути. І ще раз кажу, уклін нашим хлопцям, які на сході, уклін сім'ям загиблих героїв АТО, уклін нашим волонтерам, особливо тим, я зустрічався з багатьма поселами, тіточками, бабусями, які давали останні закрутки на фронт. Слава Україні і героям слава. Дякую вам щиро. Дякую нашим глядачам, ви дивилися програму «Під абажуром». Ще не вмерла Україна. Ні слава, ні воля. Ми завтра з вами обов'язково зустрінемося. Під абажуром. До побачення. Я чекаю, Наталя, торік я 27-го числа вже був на фронті, яка щит не попала під гради на передовій.